Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу, до вашої уваги. Ось таке коротке відео з лотом, який буде виставлятися на аукціоні Віоліті від 1 гривні. Тому цей даний лот входить, в принципі, ну, ось такі ось коробки. Звичайні коробки під диски. Бачу, в мене щось не може комусь потрібно. Ось коробки. От. Так, такі дві ювілейні медалі. В оригінальних упаковках. Тут одна є така ось коробка. От ось і таке посвідчення з документами. От. Так, листівки. Такий залишок різних листівок. Ось. Ну, в одному із відео попередніх ви бачили, в мене також є. Було виставлено, що є отакий ось чайничок з такими ось клеймами. От. З кишечками. Тут такі ось клейма. Ну, не оригінальна. Оригінальна версія, це, ну, яка була. Така є. Нагадую ще раз, цей лот буде виставлено на аукціоні Віоліті з старта 1 гривні. Всіх запрошую, в описі буде посилання. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.